Маленькому Сашкові всього 12 днів. Лікарі називають його поспішайком. Народився хлопчик передчасно. Важкі пологи мамі Катерині допомогли подолати лікарі центру матері та дитини. Вони забезпечили малюку професійний догляд у перші дні його життя. Були важкі пологи, я родила 4800 на 37 тижні. Трошки була патологія, попали ми сюди, відзивчиві. Якщо потрібно, вночі на допомогу прибіжать, допоможуть і за дитиною подивляться, якщо потрібно сходити в душ. Зараз хлопчик з мамою вже готується до виписки з відділення патології. У 2018 році тут зробили капітальний ремонт та встановили необхідне обладнання. Тож зараз відділення має усі ресурси, аби надавати якісну допомогу передчасно народженим малюкам. На лікуванні знаходиться 13 хворих діток. Є дітки, які поступили з дільниць, направлені сімейними лікарями. Є дітки, які переводяться з відділення інтенсивної терапії недоношених хворих на виходжування і подальше лікування. За місяць приблизно проходить 40-50 хворих в нашому відділенні. У центрі матері та дитини надають повний спектр медичних послуг – від народження дитини та до повноліття. Тут діють перинатальний та педіатричний корпуси та дитячий стаціонар. Майже рік тому тут народились ці трійнятка. А сьогодні з мамою чекають на прийом до лікаря-педіатра. Мама Олена каже, вагітність була вкрай важкою. Але професійним лікарям вдалося зберегти життя малюків. Тож тепер здоров'я дітлахів довіряє лише їм. Було погане самопочуття, обмороки були, сильне серцебиття, все надали допомогу, все, як бачите, зберегли. Все закінчилось добре. Спочатку вночі відійшли води, схваток не було, дочекалися вже лікарів. І ось з різницею в хвилину вони народилися 3.10.23. Захарчик перший, потім Антоніна, потім Улянка. У березні 2023 року заклад об'єднався з пологовим будинком номер 2. Штат центру матері та дитини поповнили 146 медпрацівників. Як наслідок того об'єднання, звичайно, що збільшилась кількість послуг, які надаються пацієнтам, збільшилась кількість пологів. Тобто, якщо в 2022 році там ми надали, прийняли 1132 пологів, то вже в 2023 році це 1623. У 2023 році в лікарні створили міський клінічний центр медичної реабілітації. Тут кваліфіковану допомогу надають дорослим та дітям до 18 років, а також працюють з передчасно народженими дітьми. На стаціонарному відновленні тут близько 15 малюків. Амбулаторно ж спеціалісти працюють з майже півсотнею дорослих і маленьких пацієнтів. З дітьми і з дорослими працюють однаково лікар ФРМ, працює фізичний терапевт, ерготерапевт. Є центр корекції зору, який має надсучасне обладнання, програмне забезпечення. Буквально недавно ми його придбали. Воно використовується в приватних центрах корекції зору для дітей, але в нас всі ці процедури безкоштовні. Для безперебійної роботи навіть в умовах дефіциту електроенергії на покрівлі закладу встановили сонячні панелі. Найближчим часом такі ж з'являться ще на одному корпусі. Встановлена сонячна мережева електростанція, коли акумулюється електроенергія, вона забезпечує потреби в той момент нашого закладу повністю. В закладі продовжують досконалювати умови, аби забезпечити комфорт пацієнтам. На черзі капітальний ремонт 4-го поверху пологового відділення. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».